Слава Ісусу Христу, шановні глядачі, в ефірі «Живого телебачення» програма «Відкрита церква». Мене звуть Анастасія Вихор. Сьогодні, напередодні Дня Святого Миколая, ми будемо розмовляти про наших дітей, про дива, яких вони чекають, про диво перемоги, на яке чекаємо всі ми, і про те, якої уваги потребують сьогодні наші діти. Ми будемо говорити про сиріт, дітей, які постраждали внаслідок російської агресії, дітей, які цього, можливо, не показують, однак вони теж дуже важко переживають цю війну, і потрібно вчасно помітити їхні проблеми, які ще, можливо, є в зародку, але про дітей потрібно дбати. Про те, як дбати, власне, про ментальне здоров'я дитини, та навіть підлітка, так, тобто вже такої дитини, яка позиціонує себе, можливо, не завжди як дитина, та ми поговоримо із пані Марією Трекало, вона є керівницею проєкту «Хаб ментального здоров'я діяти», а про допомогу у піклуванні дітей, зокрема тих, які сьогодні дуже мріють про маму і тата. Ми поговоримо із отцем Остапом Ничем. Він є капеланом Центру опіки сиріт. Я вітаю вас у нашій студії. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! До речі, шановні глядачі, я хочу нагадати, що цю програму ви можете переглядати на ресурсах «Живого телебачення», зокрема, на нашій Facebook-сторінці, а також в Ютубі. Коментуйте наші відео для того, щоб ми знали, що ви залишаєтесь з нами і вам цікаво. Отож, розпочнемо нашу розмову і будемо, напевно, починати з вас, отче Остапе. Поговоримо про те, про свято, яке на нас чекає, тому що так вже складається, що у приготуваннях до різних свят, у купівлі подарунків, у прикрашанні наших домівок, ми забуваємо про те, яке свято, до якого свята ми йдемо. Розкажіть, будь ласка, нам про того чудотворця Миколая і про те, чому його так люблять діти, та й не тільки діти. Так, хочу погодитись з вами, що це, напевно, чи не одне із найулюбленіших свят усіх, від маленьких до дорослих, так. І дуже дякую, що ви порушуєте цю тему щодо важливості пам'ятати самого винуватця свята, правда? Бо зараз, особливо в ході розмов про цю зміну календаря, то ми так, хтось святкує за 6 грудня, хтось святкує 19 грудня, свято Миколая, але дуже часто забувається, ну, якщо навіть говорити про Різдво чи про інші свята, то дуже часто забувається саме винуватці цього свята, чому ми це свято святкуємо, для чого і так далі. Про Святого Миколая, я думаю, кожен з нас з дитинства знає дуже багато, хто там ближче пізнавав і читав життя святих, то знаємо, що святий жив на зламі 3-го і 4-го століття, він був єпископом у мирі Ликійській, його мощі зберігаються у місті Барі в Італії. Він має також таке ім'я Миколай Чудотворець, бо знаємо, що дуже багато чуд він зробив за своє життя, і вже навіть після того, як він відійшов до вічності, знаємо, що дуже багато свідчень про чуда, які відбувалися під час того, як прикладалися люди до його мощей. І одним із таких, напевно, найяскравіших спогадів, найяскравіших моментів його життя, і чому саме це зародилася традиція дарувати подарунки дітям, була його історія із життя, коли він, будучи з багатої сім'ї, тобто маючи великі статки, він це роздавав всім людям, які її потребували. І ось одна з таких найбільш промовистих історій була про одного батька, в якого були три доньки, і вони були бідні, і в той час, коли жили ці люди, то дівчата, які молоді, які потребували, ну, мали виходити заміж, одружуватися, вони мали мати з собою якісь придане. Відповідно, батько, який був бідним, і він цього не міг їм дати. Ну, на жаль, ті дівчата, які не мали цього приданого, вони могли піти на гріховний шлях. І щоб цього не сталося, Миколай таємно, десь вночі, коли всі спали, то він їм, не знаю, чи під подушки, але вкидав в їхню хату. Такі вузлики золота, тобто, щоб вони мали можливість не вступити на цей гріховний шлях і жити добрим християнським життям.
Також дуже така промовиста історія, також, я думаю, дуже багато про цю історію знають, яка відбулася на Першому Вселенському соборі в 325 році. Знаємо, що на цьому соборі було засудження арійського вчення. І саме Миколай, за такою легендою, переданням, виступив найбільше проти Арія. Знаємо, що з деякими історіями він його і вдарив, але ну, то такі легенди. Але сам факт того, що він виступив за цю правду, за віру Господню. І сьогодні для нас є це прикладом в теперішній час, навіть наші воїни, які зараз захищають нашу державу, і стоять за правдою. Тому десь Миколай Святий, він є якраз тим, хто голосить, голосив правду і продовжує, напевно, її голосити через вірних, які в нього вірять, до нього моляться, через наших воїнів, які також стоять за правду зараз в нашій державі в часі російсько-української війни. Також Святий Миколай, знаємо, є покровителем мореплавців, і також дуже багато різних чуд. І щоб, так якщо говорити вже більш локально, то наш центр опіки сиріт, а саме Дім Милосердя, в якому знаходиться центр опіки сиріт, покровителем є його саме Святий Миколай. І ми маємо також мощі Святого Миколая у нашому храмі Святого Миколая, знову ж таки, ласкаво також всіх запрошуємо і до нас на богослужіння, і до нас в гості, в наш дім, і до мощей Святого Миколая, щоб випрошувати ті ласки, які вже за ці декілька років, які ми є, також дуже багато насправді є свідчень про ласки, які Святий Миколай дає саме от в Домі Милосердя для різних людей, як для сиріт, так і для сімей. Бо маємо щочетверга акафіс до Святого Миколая, під час якого молимося за дар батьківства для людей. І вже дуже багато років, багато людей мають навіть свідчення про те, що через цю молитву до Миколая стали батьками. І тому запрошуємо до нас в Дім Милосердя принагідно. Ми будемо сподіватися, що Миколай цього року нас щедро обдарує і наших військових, і наших моряків, і також всіх, хто перебуває в центрі опіки сиріт, і всіх, хто сьогодні потребує великих дарунків і просить дарунків Миколая. То давайте тоді будемо говорити про центр опіки сиріт, зокрема про діток, які там мешкають. Скажіть, скільки сьогодні діток перебувають під вашою опікою і чи є серед них внутрішні переміщені особи? Ну, перш за все, ну, так варто зазначити, що центр опіки сиріт – це не так про місце, як про організацію у Львівській архієпархії. Тобто ми зародилися, це наша історія, близько більше ніж 10 років вже є. Близько 3 років ми вже перебуваємо саме в Домі Милосердя Святого Миколая. Це він знаходиться по вулиці Тараса Бубанича, Хамера 7, це нова назва, колишня назва Володимира Короленка 7. Тож в цьому Домі Милосердя в нас і зараз на даному етапі живуть діти-переселенці з своїми мамами, так, тому що це є мами і декілька дітей. Рівно ж ті діти-сироти і діти ВПО також, якими ми опікуємося, вони є по тих закладах, якими ми опікуємося. Це приблизно, якщо так порахувати, і місто, і область, в яку ми також їздимо. Це близько 600 дітей. За цей час війни, від 24 лютого, то дуже багато дітей, якими ми опікувались до цього, виїхало за кордон, але рівно на їхні місця приїхали діти із півдня, із сходу, із півночі України. Тому роботи ніяк не применшились, але навпаки зараз прибавляється, тому що діти, які були виїхали за кордон, повертаються назад, відповідно, їх стає ще більше. І тому десь через нашу молитву кожного щотижневу ми так кожного тижня ходимо по закладах, в дитячі будинки сімейного типу. Маємо там спільні молебні, літургії, ігри наші волонтери там разом з ними проводять. Ми маємо можливість бути разом з дітьми, а також діти і приходять до нас в Дім Милосердя, також де і відбуваються різні гуртки, різні катехізації, навчання, молитви та все. І таким чином ми так проводимо час як і в них в гостях, так і в нас вдома. Тому десь таким чином наша та діяльність зараз відбувається.
Тобто, так якщо конкретизувати, це не є дитячий будинок, не є, це є організація, яка опікується радше дитячими будинками, так? Дітьми, і зокрема, дитячими будинками, так? Так, тобто Дім Милосердя, сама концепція Дому Милосердя є, полягає в тому, що ми хочемо, ну, ми так хочемо організувати, вже по суті організували такий осередок, не тільки, які можуть користуватися діти-сирота, але й загалом наше місто. Тому що зараз при ньому діє також такий дитячий простір «Ангелики», ну, це такий один з найбільших наших проєктів, в якому вчаться діти дошкільного віку як із сімей, тобто приводять їх на цілий день, маємо три групи, але за рахунок цих сімей, за рахунок їхніх пожертв, також у нас є можливість такої соціальної праці, соціального напрямку, щоб запрямовувати залучати дітей-сиріт, чи дітей з малозабезпечених, чи багатодітних сімей, чи сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Тому за рахунок цього в нас є така соціальна складова, де можуть і вчитися такі дітки в наших тих, в наших групах дошкільної освіти. Але також маємо дуже багато приміщень, які ми хочемо задіяти в різноманітні проекти, про які, напевно, ще одну програму треба буде записати, та, щоб їх всіх описати. Тобто це такий буде осередок для дітей-сиріт, щоб вони там не так жили, як здобували щось, як освіту, так і якісь певне, можливо, навіть ремесло, та, щоб мали можливість соціалізуватися в суспільстві. Дякую. Ну і, власне, я зараз пропоную переглянути невеликий сюжет про роботу Центру опіки сиріт і про хаб ментального здоров'я «Діяти», який працює на базі, так, в приміщенні центру. І це допоможе нам краще зрозуміти якісь основи цієї діяльності і про те, про що ми будемо говорити далі, тому увага на екран. Тут вчать дітей сприймати життя як дар Божий, а ще дбати не тільки про себе, але й про ближніх. Все це про центр опіки сиріт, що у Львові. Розташований заклад на вулиці Тараса Бабанича, 7, це колишня вулиця Короленка. Вже понад 3 роки в центрі опіки сиріт діє Дім Милосердя. Ми в Домі Милосердя зосереджено найбільше наших таких проєктів, найбільше наших акцій, які ми завжди проводимо разом з нашими дітьми, разом з нашими сім'ями, наших героїв, нашими соціальними сім'ями, дітьми-сиротами, дітьми із малозабезпечених сімей, із сімей, які потрапили у важкі складні життєві обставини. І центр опіки сиріт, який вже має більше ніж 10 років історії, тут в Домі Милосердя організували багато різних проєктів, я вже сказав, і це є один із таких найбільших проєктів зараз, який вже в нас знаходиться, згодом там зможемо побувати. Це є проєкт «Дошкільний простір Ангелики», в якому навчаються діти із міста нашого, але також він має такий соціальний напрямок, де можуть навчатися також діти-сироти, діти із малозабезпечених, багатодітних та інших соціальних сімей нашого міста і нашої області. Вихователька дитячого простору «Ангелики» Наталія запрошує разом із найменшими вихованцями у веселий світ ігор та навчання. Запрошуємо вас в наш дитячий простір «Ангелики», трішки насолодитися такою нашою атмосферою передноворічною, перед підготовкою до Різдва. Це наша молодша група, наші малючки від 2 рочків. Наш основний посил в дитячому просторі, так, це те, що ми з самого маличку закладаємо діткам християнські цінності. В такий спосіб, що, наприклад, зранку ми молимося завжди, так, перед їжею ми обов'язково молимося. Молитва не є така звичайна, як ми звикли, «Отче наш, Богородице Діво», а ми подаємо її в доступний спосіб для дітей, наприклад, через пісеньки. Так? Зараз ми запустили такий невеличкий міні-проект від ангеликів, так, це «Зустрінь Різдво з ангеликами». Це є такий адвент-календар. Проходячи мандрівку таку до Різдва, ми виконуємо різні завдання. Але основний момент в цьому календарі є те, що ці завдання виконують не тільки діти в садочку, наприклад, або якісь завдання для батьків, а це є завдання, які спрямовані на те, щоб згуртувати сім'ю, дарувати їм той спільний якісний час. Ось так. Вчив, землю сніг укрив. І зайна нема, бо зима. У снігу та льоду я грибочків не знайду. Вчив, я вже поїв.
Хай сніжок летить, буду-буду жити. Готовіцеку? Благоробчика. У центрі опіки сиріт активно готуються до свята Миколая. Роботи багато, бо потрібно допомогти чудотворцю пакувати подарунки. І в нас є ще одна така одна із найбільших наших акцій, яка є в співпраці із гарнізонним храмом апостолів Петра і Павла, що у місті Львові, військовим храмом. І ця акція включає в себе організацію таких так званих різдвяних кошиків і листів до Миколая для дітей із сімей наших героїв, для дітей соціальних категорій нашого міста, для дітей, які є діти-сироти, які перебувають в складних життєвих обставинах. Рівно ж таких пакуночків, таких листів до Святого Миколая цього року маємо біля 250 штук. На жаль, така велика цифра через війну в Україні і, на жаль, маємо таку сумну статистику, але десь стараємося усіх дітей, які цього потребують, десь згадати і допомогти їхнім сім'ям, ті, які потребують нашої присутності, нашої любові та наших подарунків. І це якраз от парафіяни гарнізонного храму, наші парафіяни, жителі міста Львова дуже активно долучаються вже дуже багато років до цієї акції. Центр опіки сиріт від початку війни долучився також до гуманітарної діяльності. Оці коробки, які знаходяться зараз позаду мене, це і також частина цього гуманітарної діяльності. Ми їх будемо відправляти, готуємо до відправки на деокуповані території нашої держави. Це і Херсонщина, і Харківщина зараз, і раніше це була Київщина, також дуже багато, Чернігівщина, дуже багато автобусів та фур ми відправили вже. При центрі опіки сиріт діє низка волонтерських рухів, зокрема, руки допомоги. Молоді хлопці і дівчата у вільний час допомагають втілювати різноманітні проєкти та разом із капеланами відвідують дитячі заклади, які перебувають під опікою центру. Таких закладів є приблизно, якщо брати і область, і місто Львів, то є приблизно біля 20 закладів. Якщо порахувати по дітях, це є приблизно 600 дітей, які є під нашою опікою, до яких ми щотижнево чи час від часу, раз на місяць їх відвідуємо разом з молитвою, разом з нашими волонтерами, які проводять різні проекти, різні ігри, різноманітні катехізації також. І просто є поруч з нашими дітьми, якими ми опікуємося. Майже від початку війни на базі Дому милосердя Центру опіки сиріт діє хаб ментального здоров'я «Діяти». На початку це виглядало в формі волонтерства, але за якийсь час ми зрозуміли, що нам потрібно систематизовувати нашу працю і надавати психологічну допомогу вже максимально структуровано. Так створилась наша команда, так ми почали працювати, і станом на зараз ми маємо і збільшення кількості запитів, і, на превелике щастя, збільшення кількості фахівців, які готові працювати разом з нами. Також мушу зазначити, що в хабі ментального здоров'я «Діяти» одним з основних критеріїв, які ми перед собою ставили, це зробити психотерапію доступною для різних категорій населення і так само показати її взаємозв'язок з добрими духовними цінностями. Тому тут, в хабі ментального здоров'я, ми плануємо також створити опцію духовного проводу, яка розпочне свою працю вже з наступного року. Ми маємо дитячо-юнацьких терапевтів, парних терапевтів, людей, які надають онлайн-терапію в форматі груповому та індивідуальному. Психотерапія дітей і підлітків завжди передбачає залучення батьків. Тому наші терапевти регулярно залучають батьків і навчають їх, як їм поводитися і взаємодіяти з дитиною в тих чи інших викликах, допомагаючи їх долати. Так само я хочу показати дуже-дуже важливий інструмент в роботі з дітками. Це є пісочниця. Пісочна терапія дуже-дуже швидко допомагає впоратися з тривогою, стресом, допомогти з симптомами посттравматичного розладу. І ми мали такі досвіди, коли ми працювали з дітьми з деокупованих територій, де ми мали дуже мало часу для стабілізації, але з допомогою пісочниці та інших методів ми могли швидко допомогти цим діткам, і вже вони стабільні їхали далі за кордон. До речі, у Домі милосердя при центрі опіки сиріт діє храм Святого Миколая. Тут кожного дня вірних чекають на богослужіння в особливих наміреннях. Позаду мене є, можна побачити, мощі Святого Миколая, які були нам передані ще минулого року.
влітку. Кожного дня о 9-й годині зранку у нас є тут божественна літургія, у неділю та великі свята о 10-й годині. Тому при нагоді щиро всіх запрошуємо на божественну літургію і моління. Також по четвергах, в день Святого Миколая, як ми знаємо, що по четвергах є, коли молитовно вшановуємо пам'ять Святого Миколая, маємо увечері о 18:30 акафіст до Святого Миколая з таким конкретним, з таким конкретним проханням за дар батьківства. І тут також дуже багато людей часом приходить на ці акафісти наші. Отож, пані Марія, у центрі, у Домі Милосердя, центру опіки сиріт, вже кілька місяців, як запрацював хаб ментального здоров'я «Діяти». Скажіть, будь ласка, що це за організація? Хаб ментального здоров'я «Діяти» – це є проект, який ми заснували у партнерстві трьох спільнот – центру опіки сиріт, центру студентського капеланства і української освітньої платформи. І він народжений, так знаєте, з поля, тому що ми надавали таку психологічну допомогу на початку війни як волонтери, а згодом ми зрозуміли, що роботи є так багато і запитів так багато, що нам потрібно систематизовувати нашу працю. І фактично наш хаб зародився як відповідь церкви і суспільства до тих викликів, з якими ми зустрілися під час війни. Дякую. А з ким працюють працівники хабу і які види підтримки надають? Ми наразі маємо в команді 7 психотерапевтів. І ми, коли обирали наших працівників, то пробували зробити так, щоб ми охопили максимально широкий спектр запитів. Тому ми маємо можливість працювати з дітьми, з підлітками, з дорослими, з сімейними парами. Ми надаємо кризову психологічну допомогу для внутрішньопереміщених осіб і надаємо психотерапевтичний супровід в форматі наживо і онлайн. І також працюємо в індивідуальному способі ведення терапії та груповому. Тобто, фактично, ми робили так, щоб ми могли покрити максимально широкий спектр запитів, з якими до нас можуть звертатися люди. Дякую. А скажіть, будь ласка, чи легко розпізнати проблеми у дитини, у підлітка, зокрема, в цей такий нелегкий час, тому що не завжди їх видно, іноді дитина їх вміло десь, може, приховує або не показує, і не завжди батькам це видно. Як вам, психологам, чи легко їх розпізнати і згодом пропрацювати це все? Я би так сказала, то не дитина їх приховує, то ми маємо настільки низький рівень психологічної освіченості в суспільстві, що ми, як дорослі, не вміємо побачити, коли ж наша дитина або ми самі можемо потребувати психологічної допомоги. Взагалі, проблема психічного здоров'я також носить такий характер стигматизації. І тема війни підняла психічне здоров'я на зовсім інший рівень. Бо в Україні немає людини, яка би не постраждала від війни. Тобто всі ми маємо і носимо на собі рани, якщо не фізичні, то психологічні, спричинені війною і агресією Росії. І важливо найперше сказати про упередження до психічного здоров'я. Тобто на пострадянському просторі, де психіатрія носила караючий характер, якщо я звертаюся до фахівця з приставкою «психо», то це означає, що зі мною щось не так. І це дуже великий міф. Бо психологи і психотерапевти працюють зазвичай з людьми, які є здоровими, але мають страждання. Бо занижена самооцінка – це не хвороба. Бо труднощі з адаптацією – це не хвороба. Бо труднощі в стосунку, чи батьки-діти, чи в парі – зазвичай це не хвороба. Але це є страждання, з яким ми зустрічаємося. Тому психолог і психотерапевт працюють з здоровими людьми, а лікар-психіатр працює вже з людьми, які мають захворювання і використовує ліки для їхньої допомоги. Так? Тому нас, ми не вміємо завжди зідентифікувати, що це здорові люди, які не дають собі з чимось ради або страждання. Дають від чогось, звертаються по допомогу до психолога, і це є абсолютно нормально. Так? Тому це перше таке упередження, яке побутує в суспільстві. Друге упередження – це те, що що мені це поможе? Та? Тобто я сам собі мушу дати раду. І я хочу сказати, що нас ніхто не вчить будувати стосунки ні в школі, ні в університеті, ні інколи в сім'ях. Якщо табличку множення нас конкретно садять і вчать, то як піклуватися про себе, як будувати стосунки, як вирішувати якісь труднощі, нас цього ніде не навчають. І це нормально всього не знати. Але ненормально залишатися з цим викликом і нічого не робити, тому що тоді починають страждати ті, хто є в дотичності до нас.
І ми дуже багато працюємо над едукацією, над освіченістю населення про те, що дбати про ментальне здоров'я – це нормально. Звертатися до психолога – це нормально. Потребувати інколи допомоги – це нормально. І якщо людина помічає, що дитина має труднощі з навчанням, має труднощі з комунікацією з ровесниками, закривається або не хоче кудись йти, або вона апатична, або навпаки, вона перезбуджена і вона не може довгий час втримувати увагу на якійсь одній активності, то, можливо, нам потрібен супровід психолога. Можливо, нам потрібно навчити батьків, як взаємодіяти з дітьми, для того, щоб не руйнувати дитину, а навпаки, скерувати в добре русло розвитку і росту. Тому тут проблема ніколи не в дітях і ніколи не в підлітках. Проблема інколи в батьках, які не вміють взаємодіяти з різними періодами життя і росту дитини, і не вміють розпізнати, коли ми потребуємо допомоги. Напевно, треба працювати і, не знаю, напевно, так і працюєте не лише з дітьми, а й з їхніми батьками, бо і батькам потрібна підтримка. Дитячо-юнацька терапія, а ми, на щастя, маємо двох чудових дитячо-юнацьких терапевтів, вона завжди передбачає працю з цілою сімейною системою. Немає сенсу поправляти дитину, яка повернеться в ту ж саму сім'ю, де нічого не змінилося. Тому ми завжди залучаємо в терапію батьків, або, якщо когось немає, то бодай одного з батьків. І ми навчаємо не тільки дитину, а й батьків, як їм взаємодіяти з їхнім чадом. Отже, зараз так плавно перейдемо до наступного питання про соціальне сирітство. Ми все частіше говоримо про цей термін, що він означає. Соціальне сирітство, знаєте, я так інколи над тим роздумуючи, над тою категорією дітей, міг би суб'єктивно сказати, що це є таке штучне сирітство, так? Бо тому що в моєму розумінні ще до того, як я прийшов в центр опіки сиріт, завжди так, можливо, навіть з дитинства, тобто сирота, це для мене була особа, яка втратила батьків, там, наприклад, вони померли, або вони їх покинули чи в дитинстві, чи там при народженні, тобто, щоб батьки покинули їх, тобто ось таким способом. Соціальне ж сирітство – це є діти, які є позбавлені батьківських прав, батьківського піклування внаслідок певних якихось таких деструктивних речей у їхній сім'ї, тобто різні узалежнення, якісь проблеми самих батьків, чи це ув'язнення когось із батьків, чи це є просто, знаєте, якщо так узагальнити, неможливість батьків виховувати дитину в нормальних, добрих обставинах. Тобто, коли батьки нічого не роблять для того, щоб дитина стала на ту добру дорогу, тому що інколи, коли дитина, навіть будучи в школі, будучи в якихось інших осередках, вона там себе сприймає по-іншому, але повертається назад у цю сім'ю, яка є для неї деструктивною, то в майбутньому вона також може створити таку ж деструктивну сім'ю, вже свою. І внаслідок цього її діти можуть бути також стати тими соціальними сиротами, якою вона колись сама була. Тому десь я також є членом Лечаківської ради у справах дітей. І якраз під час цієї ради, під час цих засідань ми розглядаємо ці такі різні питання, різні ті проблеми сім'ї і десь намагаємося, як рада, так і центр опіки сиріт, ми десь завжди є на підтримці таких сімей, яким загрожує бути позбавленим батьківських прав, бути позбавленим батьківського піклування і десь намагаємося їм допомогти вийти з тої ситуації, складної ситуації життєвої, в яку вони попали. Чи це в залежності, чи це якісь, можливо, навіть часом фінансові якісь неблагополучні справи їхні. Відповідно, коли в них є ці фінансові проблеми, то ми стараємося їм якось допомогти за рахунок того, що ми передаємо їм ці речі, яких вони потребують. Дякую. Пані Марія, а скажіть, будь ласка, чи за допомогою психотерапії, так, за допомогою психолога ми можемо якось вирішити цю проблему, не глобально соціального сирітства, або якось її пом'якшити? Очевидно, тому що психологія одним з завдань має адаптивність. Тобто ми маємо допомогти адаптувати людину до тих обставин,
викликів, в яких вона живе. Відповідно, якщо дитина зростала в умовах соціального сирітства, і вона не має досвіду, як будувати стосунки, вона не мала прикладу, як з'ясовувати якісь певні нормальні аспекти нашого життя, наприклад, шукати роботу, наприклад, облаштовувати помешкання, наприклад, вести побут, то ми фактично, як психологи, ми допомагаємо їй адаптовуватися до того, з чим їй доведеться зустрітися. І підтримуємо її на кожному етапі її життя. Тобто на етапі материнства, на етапі, наприклад, пошуку стосунків, на етапі розпізнання, ці стосунки є добрими, чи, можливо, вони мають якийсь токсичний компонент, і особи використовують. Так? Тобто ми є таким ніби супроводжуючим фактором, який бере особу за руку і разом з нею крокує протягом життя. Дякую. Знаєте, я іноді думаю, що навіть не завжди діти, а от суспільство, воно потребує допомоги і підказки, як поводитися, зокрема, із дітьми-сиротами. Тому що от я особисто зізнаюся, що були випадки, коли я не знала, як мені звернутися і почати розмову з дитиною, яка втратила маму і тата, а можливо, вона їх ніколи і не знала. От як, які фрази не можемо ми казати, і як ми не маємо поводитися з нею? Я би так почала з того, що побачити там дитину. Не її статус, що це є там дитина без батьків, чи дитина-сирота, чи дитина ще якась три крапки, а побачити дитину. Побачити Миколку, Іванка, Марічку, Катю і дивитися, яка ця дитина, не боятися контакту з нею. Бо те, що ви кажете, я сама не знала, як поводитись. Та? Тобто ми вже маємо собі якийсь такий стереотип, що ми якось маємо по-іншому з нею поводитися. Нам важливо будувати контакт. Ви дитина, я Іванко, я Катруся. І точно я не замінюю цій дитині мами. Але я можу бути класним другом. Я можу бути класною людиною, яка допоможе їй відповісти на ті питання, які її цікавлять. І оце так, знаєте, ніби спуститися з цього формалізму на рівень емоційного прийняття і на рівень того, що я тебе бачу. Ти не є якась інша дитина, ти не є стигматизована дитина. Так, ти переживала дуже складні і болісні обставини, але ми з тобою, і я готовий контактувати з тобою не як крізь призму твоєї зраненості чи твоєї травми, а крізь призму того, що ти дитина і ти мені цікава. Дякую. А скажіть, будь ласка, як зрозуміти, що мені особисто, так, чи іншій людині потрібна допомога? Як розпізнати в собі це і чому ми боїмося звертатися по цю допомогу? Ну, чому боїмося, то в кожного буде свій калейдоскоп причин, та? І це гарне питання до вас, дорогі глядачі. Запитайте себе, чому я боюся звертатися по психологічну допомогу. Це таке буде завдання з собою в рюкзачок. А насправді розпізнати, що я потребую допомоги, дуже просто. Тобто ми ніби можемо умовно ділити на дві частини запити. Запити, коли я з чимось не справляюся, і запити, коли я хочу росту, а не знаю як. Наприклад, я хочу збудувати з кимось стосунки, а не вмію. Або я в парі хочу налагодити нашу комунікацію з чоловіком, дружиною, а не вмію. Або з дитиною, не вмію. Та? Тобто нам треба щось виростити, чого ми робити не вміємо. А другий спектр – це тоді, коли я з чимось не справляюся. Наприклад, з тривогою, з депресивним спектром викликів, з втратою, з зраненням, з травмою. І тоді тут починає страждати багато сфер мого життя. Тобто це можуть бути і тілесні проблеми, бо в людей є проблеми зі сном, проблеми з панічними атаками, проблеми з надмірною втомлюваністю, порушуються когнітивні процеси, складно думати, концентруватися, погіршується пам'ять. Так? Тобто це є якби такі тілесні прояви. Складно на рівні функціонування, тобто я не можу виконувати свої щоденні обов'язки, або я гірше починаю виконувати свої щоденні обов'язки. І так само є труднощі в тому, що я, наприклад, недобре почуваюся в середовищі людей. Тобто я своїм болем ізольовуюся, так? Я своєю травмою ізольовуюся. Я своїм пережитим досвідом ніде не почуваюся прийнятою. І тоді це те, що також може потребувати супроводу психолога. Якщо ви вагаєтеся піти чи не піти до фахівця, то значить, ну, є якісь такі обставини, які спонукають вас задумуватися над цим, і тоді краще піти. Бо психолог чи психотерапевт – це завжди та особа, яка буде грати за вас. Тобто ми не налаштовані там, не знаю, розкопувати щось таке в вашому дитинстві, незрозуміло яке. Ні. Ми є тут, і ми будемо працювати з тим, що ви принесете. Бо ну, не все в житті людини треба перебудовувати. Є точно багато доброго. Але, можливо, щось є в сфері людини таке, що потребує допомоги і супроводу. То ми є для того, щоб допомогти, а не щоб скривдити або там зранити те, що може боліти.
Ну і власне, як до вас прийти, як попросити допомоги у центрі ментального здоров'я, в хабі ментального здоров'я діяти? Нас знайти дуже легко. Для цього достатньо відкрити соціальні мережі і побачити, що ми працюємо наживо і онлайн. Тобто, навіть якщо людина ситуативно знаходиться в іншому місті, то це абсолютно доступно звернутися на онлайн-терапію. Наші контактні телефони, я думаю, що ми вам залишимо і ви їх зможете розмістити в цьому сюжеті. І просто зателефонувати на рецепцію або звернутись, написавши до сторінки в соціальних мережах. Наші адміністратори з понеділка по п'ятницю в робочий час дадуть відповідь на ваш запит. Дякую. Ну і таке до вас останнє питання. Ми перебуваємо в очікуванні свят. І поруч нас є дуже багато переселенців, внутрішньопереміщених осіб. Є багато жінок, які покинули своїми дітьми території, які зараз є під важкими обстрілами, чи виїхали з окупації, в яких їхні чоловіки залишилися, можливо, в окупації. Можливо, вони пішли захищати свою рідну землю, а можливо, багато жінок втратили своїх батьків. Скажіть, будь ласка, чоловіків, скажіть, будь ласка, як нам сьогодні, як ми можемо допомогти, зокрема, напередодні свят, як ми можемо підтримати і допомогти цим людям? Ви знаєте, сьогодні протягом сюжету багато звучало слово «допомогти». Але я так хочу сказати, що допомога – це не завжди тільки дія. Інколи це бути поруч. Психолог часами не може викреслити якісь певні болісні обставини, але він може бути в них разом з людиною. Тобто ми не можемо бути замість, але ми можемо бути поруч. І коли ми говоримо про свята, свята справді будуть дуже таким емоційним періодом, та? Бо це таке місце зустрічі родини, місце зустрічі з теплом, з чимось світлим і радісним. І я би так сказала, не дозволити війні вбити свято. Бо в святах є також багато надії, багато радості, багато теплого від того, що ми все-таки зустрічаємося. Наша країна не вперше буде в таких дуже драматичних обставинах святкувати Різдво, чи святкувала Великдень. Та? І повертатися до цього досвіду сили так дуже боляче, дуже страшно, інколи дуже невизначено. І тим не менше в війні ми продовжуємо жити і не дозволити їй вбити це живе, що ми можемо собі влаштувати. Я би так сказала, що ми маємо собі дозволяти все з нормального життя, що тільки можемо дозволити. Бо таким чином це дає певну визначеність, а визначеність – це те, що любить наш мозок, любить наша психіка, і те, що дає нам розуміння, а як діяти далі. Тому святкувати Різдво, колядувати колядки, молитися, богослужіння. Та? Тобто все з Різдва, що ми можемо підтримувати, необхідно підтримувати. І так само ви згадували про внутрішньопереміщених осіб. Я би так сказала, запрошувати їх до зустрічі. Бо ми ще до війни мали таку кризу діалогу. Ми ділили на схід і захід, та, на багато різних категорій. Запрошувати до спільного столу. Можливо, навіть запросити до себе на святвечір. І навіть зараз, коли я про це говорю, мені бігають мурашки по тілу. Та? Бо, може, такі драматичні обставини стануть місцем нашої зустрічі українця з українцем. Не боятися підійти до іншого і сказати, слухайте, знаєш, я би хотів, щоб ти розділив зі мною цей час. Бо це щось таке дуже людське, дуже красиве і дуже стосункове, дуже будуюче. Це те, що може допомогти нам налагоджувати наші контакти всередині країни, не ділячи нас за якоюсь певною ознакою. Ну і хочу нагадати, що блаженніший Святослав казав на Різдво голосно колядувати, аби ми не дозволили, не дамося, так би мовити, там і колядуємо голосно, прославляємо Бога. І останнє запитання до вас. Отче, скажіть, будь ласка, от у нас попереду свято Миколая. Це свято, ми віримо, що це свято здійснення мрії, див. Скажіть, будь ласка, і якої допомоги потребує центр опіки сиріт у це свято, а можливо не лише? Бачите, напевно, як я говорив вже на початку, завжди потрібно входити в ту суть самого святого, якого ми згадуємо. І святий Миколай не помагав тільки один раз на рік, правда? Відповідно ж, і ми повинні пам'ятати, що наша допомога, наша пам'ять про тих людей, які потребують нашої не тільки матеріальної допомоги, але, як Марічка казала вже, просто бути поряд, просто нашої фізичної і духовної присутності у житті цих людей, вона має бути повсякчасною. Відповідно,
свято Миколая закінчиться, але буде ще багато інших свят, які, про які часом ми дуже часто забуваємо. І відповідно, наприклад, навіть ці самі різдвяні свята, ми зараз готуємо багато різних цікавих проєктів не на один день, а навіть на декілька місяців, щоб наших дітей-сиріт, якими ми опікуємося, дітей ВПО, інших дітей, які потребують нашої опіки. Ми організовуємо різні табори, різні зустрічі, майстер-класи, як тут у Львові, в нас в Домі Милосердя, так і виїзні, чи в горах, чи десь в місцях, де їм буде дуже цікаво. Рівно ж, запрошую знову ж таки всіх глядачів, щоб вони ставали тими Миколаями не раз в рік, але кожного разу. І знаєте, така, можливо, на кінець ще таку історію про наш, мій особистий власний досвід присутності Святого Миколая в Домі Милосердя. Як в 20-му році так почався такий жорсткий карантин, так, цей локдаун, коли всі церкви почали закривати і десь заборонялося, то такі багато людне літургійне звершення, то ми також Домі Милосердя, було звичайно, що були ці обмеження, діяли, і ми кожного дня все одно продовжували молитися тільки капеланами, так? Тобто хтось з один молиться, хтось співав. І ми все в цей період вирішили так напрацювати якусь певну концепцію Дому Милосердя, бо тоді якраз ми над тим працювали. І нам для того, щоб навіть цю концепцію якось потім представляти, потрібно було таку річ, як телевізор, якої ми, на жаль, не мали в той момент. І ось ми один раз молилися акафіст до Святого Миколая, саме якраз про ці, дуже в акафісті дуже багато спогадів про ці подарунки Миколая. І в один момент, коли отець молився, я співав, заходить якийсь чоловік. Тоді карантин, були всі в масках, ми не бачили того цього чоловіка. Заносив якусь велику коробку, заніс, поклав і вийшов. Ну, звичайно, що ми не могли зупинити богослужіння. Ми домолилися до кінця, потім ми підійшли до того, до тієї коробки, дивимося, там новенький телевізор, такий якраз, який нам був потрібен для того, щоб... І ми, до речі, досі ним користаємо і для садочку, і також для різних інших проєктів. Словом, ми молилися до Миколая, ми, можливо, просили, це таке маленьке чудо, яке сталося, і ми досі не знаємо, що це був за чоловік, чому він, звідки він про це дізнався, бо ми нікому за це не говорили, що ми цього потребуємо. Однак ми віримо в те, що Миколай про це сам потурбувався і нам допоміг. Тому десь завжди будьмо тими добрими Миколаями один для одного, таємними, можливо, часом, але насправді ті, які роблять добро в цьому світі і... Не чекаємо чогось взамін, бо Господь нам дасть сторицею більше, як не в цьому житті, то в вічності. Ну, як ми сьогодні говорили, будьмо поруч і вчимося бачити чужі проблеми також, так? І допомагати їх вирішувати, десь скеровувати, можливо, до спеціалістів, які можуть вирішити цю проблему, допомогти її вирішити, так? Нагадаю, шановні глядачі, що сьогодні у програмі «Відкрита церква» ми говорили, зокрема, про Центр опіки сиріт, і говорили про хаб ментального здоров'я «Діяти», який працює на базі разом, так, із цим центром. Гостями сьогодні у нашій студії була керівниця проєкту «Хаб ментального здоров'я «Діяти» Марія Тракало, а також отець Остап Нич, він є капелан Центру опіки сиріт. Дякую вам велике за вашу присутність тут у нашій студії і за таку гарну відверту розмову. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! А ми продовжуємо. Кажуть, що дитину не можна купати в день, коли її охрестили. А також прихід священика до хворого неминуче означає, що хворий помре. А ще кажуть, що освячене зілля, яке ми освячували впродовж року, потрібно зберігати доти, доки у нашому помешканні забракне для нього місця. Багато що кажуть, але чи справді так треба? Відповіді на ці та інші запитання знає отець Максим Рябуха, і він вже готовий поділитися цими відповідями з нами у рубриці «Кажуть, що треба», тому увага на екран. Друзі, привіт! Кажуть, що треба. Чому кажуть, що треба? Пробуємо шукати разом. Пробуємо досліджувати. Пробуємо розуміти. Всім привіт! Кажуть, що треба обирати хресними батьками для своєї дитини тільки родичів. Насправді, якогось такого припису не існує абсолютно.
Є важливо, щоб хресні батьки були охрещені люди, які живуть активним духовним життям, які не мають, не перебувають у стані важкого гріха і можуть бути добрими наставниками для вашої дитини, добрими духовними провідниками у часі становлення того дитячого життя і на тій дорозі до зрілості. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на YouTube-канал «Живого телебачення», ставте лайк і до наступної зустрічі! Вчимося жити разом. Новий соціальний проєкт «Живого телебачення» – це 10 коротких фільмів, і кожна ця історія розкриває одну із проблем сучасного світу. Бог чекає тиші, щоб говорити. У цій серії ми знайомимося із культурою глухих. Ми розуміємо, що їх світ тихий, але водночас є простором для Божого голосу. Не завжди комунікувати з ближнім означає говорити, і не завжди слухати означає чути. Господь чує наше серце і промовляє до нас невербальною мовою. Просто іноді потрібно побути в тиші, щоб збагнути його слово, тому дивимось на екран. Тиша. Серед галасу сучасних вулиць, пронизливого звуку повітряних тривог, ми хочемо сховатися у тихе, безпечне місце. Однак свій внутрішній галас, яким може бути роздратування, скорбота, смуток чи гнів, ми прагнемо заглушити музикою, розвагами. Людина постійно балансує між мовчанням і криком, слуханням та говорінням, тишею та галасом. Ми можемо це робити, бо обдаровані слухом. Але насправді за тишею криється справжнє багатство. Лише тиша дає змогу почути, а слухання дає можливість ближньому увійти в наше життя. Саме із тиші народжується спілкування. Давайте спробуємо вчитися тиші від тих, хто пізнав її глибинно, жестами, мімікою, рухами, життєвими ситуаціями. Важливо віднайти в житті справжню тишу. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, нашому Спасителю! Сьогодні прекрасний день. І в церкві також ми зібралися, і багато нечуючих. Ми молилися до Бога. Так, приємно було зустрітися, було дуже цікаво. Разом молитися. А наша розмова завершується. Я лише нагадаю, що програма «Відкрита церква» виходить в ефір за підтримки лицарів Колумба. Дякуємо вам. А ми з вами зустрінемося вже наступного тижня о 19-й годині. Попереду на вас ще чекає календар подій із церковного життя, які чекають нас вже наступного тижня. Тому приємного перегляду, а я з вами прощаюся вже до наступного тижня, до 19-ї години. Слава Ісусу Христу! З 12 грудня церква у календарях згадує сьогодні святу великомученицю Варвару, а також преподобного Йоанна Дамаскіна. Батько Варвари остерігався, щоб вона нічого не чула про християнську віру. Тому наказав виховувати її окремо від інших, облаштувавши її розкішне помешкання в одній вежі. Коли Варварі виповнилося 20 років, то батько задумав видати її заміж. Вона була красива, і багато юнаків бажало взяти її за жінку. Однак діва навіть чути не хотіла про це. Вона сказала батькові, що радше смерть собі зробить, а заміж не піде. Одного разу, було це вже після прийняття святого хрещення, вона пішла на будову нової купелі, яку зводили за наказом її батька. Коли Варвара побачила, що в одній стіні є лише два вікна, вона веліла вибити ще й третє вікно, аби навіть стіна ця нагадувала їй про Пресвяту Трійцю. Її батько Діоскор, почувши, що вона є християнкою, впав у такий скажений гнів, що вихопив меча
і кинувся на дочку. Рідний батько власною рукою вбив свою дитину. Грудня. Хто ж нас не знає цього сьогоднішнього свята? Святого Миколая Чудотворця. Про молоді літа Святого Миколая знаємо мало, але відомо, що коли він вже був священником, то засяяв усім блиском чеснот, які, мабуть, виношував з дитинства. Коли єпископ Миколай поїхав до Єрусалиму поклонитися святим місцям, тоді єпархією управляв його небіж Миколай. Батьки після смерті залишили йому у спадщину великі статки, які він став ділити серед бідних і потребуючих. Дорогі в Христі, брати та сестри, бачимо, як скромно і тихо ці діла милостині робив святий Миколай. Наслідуємо його в цьому і, можливо, сьогодні попробуємо так тихенько і милосердно допомогти іншій людині, чим можемо. Грудня. Церква у календарях торжественно згадує зачаття святої Анни, коли зачала Пресвяту Богородицю. У 1854 році папа Пій IX оголосив догмат про непорочне зачаття Пресвятої Богородиці. Треба сказати, що у витоків цього свята є момент, коли до пророка Єремії Господь сказав: «Перш ніж я уклав тебе в утробі, я знав тебе, і перш ніж ти вийшов з лона, освятив я тебе. Пророком для народів я тебе призначив». Архангел Гавриїл про святого Йоанна Предтечу благовістив, що він сповниться Духом Святим вже з лона матері своєї. Та наскільки більше освятив Господь ту, яка є не пророком, не предтечою, а має стати матір'ю Його Сина Христа, Спасителя і Бога.